Місцеві мешканці Криму повідомляють, що ударні дрони атакували нафтобазу у населеному пункті Гвардійське під Сімферополем. Напад був спрямований на нафтобазу у Гвардійському, розташовану поруч з одноіменною авіабазою. Свідки подій повідомляють, що чули приблизно 20 вибухів перед загорянням і задимленням. Також повідомлено про вибухи на території авіабази. За деякими джерелами, на момент вибуху на аеродромі перебувала бойова авіація, що може свідчити про можливі втрати у авіаційному складі. На авіабазі Гвардійське розташований 37-й змішаний авіаційний полк повітряно-космічних сил так званої Російської Федерації, що має бомбардувальники Су-24М та штурмовики Су-25. Місцеві засоби масової інформації повідомили про повітряну тривогу та протиповітряну оборону на півострові до вибухів на авіабазі. Ці події стали частиною нічної атаки, яка сталася з 23 на 24 березня, коли Збройні сили України нанесли масований удар по військовим об'єктам так званої Російської Федерації в тимчасово окупованому Криму. У цій атаці було уражено безліч сухопутних та морських цілей, включаючи великі десантні кораблі та інфраструктуру Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!